Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у ці порі новини. Для вас працює Марія Трибушенко. І про головні події на цю годину далі у випуску. Готують за допомогою кип'ятильника. Майже 2 місяці зо 20 будинків у Дніпрі без газопостачання. Динаміка негативна. Дніпропетровщина другу добу поспіль лідирує в Україні за кількістю нових коронавірусних хворих. Бетонна залізним огорожам бій. У Новоолександрівській громаді розпочали прибирати перешкоди, які блокують рух автівок. Спалюватимуть відьми, влаштовуватимуть спіритичні сеанси. У палаці Потьомкіна на Геловін підготували програму для містян. Вхід тільки для вакцинованих. І про це та інше більш детально. Майже 2 місяці без газу. За 20 будинків на вулицях Каспійській та Любарського у Дніпрі відрізали від газопостачання. Нібито через аварію в газовій мережі. Проте після усунення несправності газ людям так і не ввімкнули. Мешканці змушені виживати без блакитного палива з середини вересня. Зверталися в усі можливі інстанції, але марно. Нині вони вже у вічі. Чому так сталося і чи буде край цим негараздам, знає наша Галина Ізмайлова. Вечері кип'ятильником і суп на кип'ятильник і все. Отак і живемо. Холодно, вже би і підтопити би треба було все. Ну. Мешканці будинків на вулицях Каспійській та Любарського, які вже майже 2 місяці виживають без газу, не стримують емоцій. У мене немає ні електроплитки, ні мультиварок, у мене немає нічого. Я їм і віну кип'ятильником закип'ячую, і хліб в олійку мочаю, і живу. Кого-небудь, щоб подержати за горло, щоб вони пожили так, як ми, хоча б пару днів. Люди розповідають, писали, дзвонили всюди, проте результату – жодного. Ми писали в початку 15:45. Это правительственная линия. Очень любезно у нас приняли наше заявление. А пришли они куда, знаете? В Горгаз они пришли. И когда вот тут мастер сидел и читал, какой дом и кто жаловался, они все знали. Так негласно сказали, получите ви газ, получите. Раніше будинки на Каспійській та Любарського були на балансі підприємств, які тут розташовані. Одне з них – паперова фабрика. Проте вони збанкрутіли, а оселі передали з жилсервісу 5. Мы остались под отопительный сезон без газа. Я считаю, что это незаконно, они должны были нас уведомить. Тем более нас, мы переданы на баланс решением Днепропетровской міської ради на баланс жилсервиса 5. Однако нас на баланс жилсервис 5 не взял и не открыл нам лицевые счета. Это не наша вина. Днепромас сказал, пока вы не заключите жилсервисом 5, как бы так, мы не будем с вами никаких вопросов, как бы подключения газа не будет, как бы такого плана. Жилсервис 5 мотивирует тем, что вон бы как бы у нас на балансе стоит, но он не хочет нас брать в управление. Жалуйтесь в горисполком, пишите куда как бы в таком плане, пусть они принимают решение. Если примет горисполком решение, тогда мы вас возьмем как бы на баланс на содержание. Дійсно, не всі будинки «Жилсервіс-5» взяв на обслуговування, каже заступник директора підприємства Дмитро Пономарьов. Говорить, мешканцям потрібно домовитись про обслуговування їхніх помешкань з іншими керуючими компаніями. Проте через ситуацію, яка склалася, у «Жилсервісі-5» роблять усе можливе, аби в усіх мешканців з'явився газ. Всі дома, які були відключені, кілька десятків, вони вже з газоснабженням, залишилось тільки 2 дома – Каспійська 6 і Любарського 118. У них нет юрлица своего и нет управляющей компании. Но также принято решение помочь им и надеюсь, что буквально в течение там, недели, максимум 2, у людей буде газ. Газ не підключають стільки часу, бо будинки ще не встигли повністю передати керуючим компаніям. Або ж створити ОСББ, оформити усі документи та договори. Особливо це стосується паперів на обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Через них Дніпрогаз і не вмикає блакитне паливо, пояснює юрист Артем Касьянов. Ті дома, де управитель або ж ОСББ не заключила договор на обслуговування внутрішньодомових сетей, должны автоматом браться на обслуживание внутридомовых сетей от Днепра. Насколько я понимаю, удобнее документально и экономически заключить один договор по одному многоквартирному дому, чем с каждым совладельцем квартиры. Плюс это же третья платежка. Днепрогаз делает так, как ему удобно, являясь естественным монополистом. Он еще не нарушил закон, но близок уже к этому.
Відкритий надіслав інформаційний запит до Дніпрогазу, аби там відповіли, коли та за яких умов мешканці, які все ще залишаються без газу, побачать блакитне паливо у своїх домівках. На відповідь чекаємо. Галина Ізмайлова, Роман Вишинов, Володимир Туркулець, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Бетонно-залізні лабіринти. У селі Новоолександрівка, що під Дніпром, місцева еліта встановила власні кордони. Металеві та бетонні огорожі блокують рух автівок, у тому числі пожежних та швидких. Громада вирішила боротися з нелегальними перешкодами, прибирати паркани. Як це відбувається, бачила наша Анастасія Вільхова. Візитівка Новоолександрівки – це її курган. Унікальний об'єкт, якому понад 5 тисяч років, став магнітом для істориків та археологів. Однак цьому не дуже раді мешканці села. І на зручному в'їзді встановили шлагбаум. Прийшлось поставити шлагбаум, щоб сюди не їздили люди. Потім, коли ті розкопки ще були, тут просто вже такий поток, вже машини прямо тут були. Заїжджають люди, всі їдуть, мусор бросають. Ломають шлагбауми, становятся перед твоїми воротами. І цей процес, який вони зараз завершають, то зняли цей шлагбаум, звісно, він нас не устраює. Подолавши першу перешкоду, починається справжній квест. Наліво підеш, на бетонну плиту наткнешся, а прямо ніяк. Там металевий паркан. А як ви ставитесь до цих перепон? Без коментарів. Чому? Тому. Ви положите за свої гроші асфальт, а потім посмотрите. У Новоолександрівці, що не поворіт, то новий бар'єр. Як дістатися до місця призначення неманівцями, не знає навіть більшість місцевих. Що вже казати про рятувальників та медиків? Їм без супровідника до місця призначення ніяк. Якщо вдруг треба буде скора або там пожежна машина, як вона може проїхати? Це, звісно, якісь неудобства людям. Да. Все-таки, я не знаю, в Конституції не прописано, що кожен може, що хоче, то і робить. На дорогах общественного пользования. Негативне ставлюся. Прибрати паркани та огорожі місцевих просили не раз. Сільрада неодноразово попереджала власників. Неузгоджені об'єкти демонтуватимуть. Було використані всі процедурні моменти. Значить, було підготовлено положення про зберігання цих всіх малих архітектурних форм, шлагбаумів, блоків, прочі. Було проведено колегіальне рішення виконавчим комітетом прийняте. І вже потім, після всього цього процесуальних норм, були на виготовлені приписи. Приписи про демонтаж наклеїли на споруди. Власники прочитали та проігнорували вимоги. Одні акти зафарбували, інші просто позривали. Для того, щоб ці люди, які встановили ворота, несли відповідальність, повинні встановити, хто у свою чергу та коли встановив вказані ворота. На сьогоднішній момент це не представляється можливим. Паркани спилюють. Бетонні блоки прибирають комунальники Новоолександрівської громади. А як ви плануєте знімати цю огорожу? Будемо спилювати. А чим? Є така болгарка, фортуна називається. Підключаємо до генератора, спилюємо і забираємо. Потім демонтоване на тимчасове зберігання. Якщо власники не заберуть огорожі протягом півроку, об'єкти зададуть на переробку. Вилучені кошти підуть до бюджету громади. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Ситуація не покращується. За добу в Україні виявили ковід в понад 22,5 тисяч людей. Це практично на 3,5 тисячі недужих більше, ніж вчора. Одужали вдвічі менше, ніж захворіли. Померли 692 пацієнти. Найстрімкіша хвороба поширюється в Києві, Донецькій та Дніпропетровській областях. Наш регіон другу добу поспіль – лідер за кількістю нових коронавірусних хворих. Майже 1900 недужих, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Вентилітор Дніпро, Кривий Ріг, Новомосковськ, Павлоград і Кам'янське. В області майже 7 тисяч ковідних ліжок. Вони на 74% завантажені тяжкими пацієнтами. Переважна більшість не імунізовані. Тому медики вкотре наголошують. Єдиний спосіб берегтися від важких наслідків – вакцинація. Зараз щодоби на Дніпропетровщині роблять до 30 тисяч щеплень від коронавірусу. Ми вже підходимо до того, що матимемо мільйонного жителя області, який отримає вакцинацію. На сьогодні у нас 918 тисяч наших мешканців отримали першу дозу, і 646 – це ті, хто завершили або отримали дві дози вакцинації. На ранок ми маємо 374 тисячі доз трьох видів вакцин. Це Коронавак, це AstraZeneca та Комірнаті Pfizer.
Із 30 жовтня до червоної зони карантину перейдуть ще 7 областей. Таке рішення прийняло сьогодні на позачерговому засіданні Держкомісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У червоному списку Житомирська, Івано-Франківська, Київська, Луганська, Львівська, Хмельницька та Чернігівська області. Тому на цих територіях забороняється робота закладів громадського харчування, ТРЦ, непродовольчих ринків та магазинів, проведення масових заходів. Проте обмеження не діятимуть, якщо 100% працівників та відвідувачів закладів вакциновані. Зараз у червоній зоні 8 регіонів, серед них і Дніпропетровщина. На заздрість цій країні експеримент з масової вакцинації для вироблення колективного імунітету в Морщині на Львівщині вийшов успішним. Дводозно імунізовано 74% дорослого населення. Відтак, зараз жоден хворий на корону не потребує госпіталізації. Про це повідомив міський голова Морщина Руслан Ільницький. За його словами, нині в Морщині заражені коронавірусом 22 людини, але всі лікуються амбулаторно. Щеплені городяни хворіють в легкій або середній формі. Не можете прийти в центр вакцинації, тоді він йде до вас. У Дніпрі щеплення від коронавірусу можна зробити і вдома. Містом курсують більш ніж півсотні мобільних груп медиків. Для кого такі привілеї, знає Олександр Тущенко. 130 на 90. Спочатку міряють тиск та температуру, розпитують про стан здоров'я. У пенсіонерки Еми Матвіївни все гаразд, тому за кілька секунд у неї перша доза вакцини. Вакцинуватися чи ні, Ема Матвіївна вагалась не один день. Зважилася, коли нещеплені знайомі померли від ковіду. Став за приклад і досвід дітей. Дочка везде виходить, буває і в магазинах, і в транспорті, і погуляти. Вона вакцинована. І сподіваюся, що я почну ходити і можу теж вийти, бути з людьми, спілкуватися. Але нещодавно Емі Матвіївні зробили операцію на нозі, тож самотужки дістатись до центру вакцинації вона не може. Ледь пересувається по квартирі, тож до жінки приїхала мобільна бригада лікарів. У всіх сімейних речей є така категорія людей. Тобто, і ми обзванюємо даних пацієнтів, хто согласен, желає вакцинуватися. Основну масу людей зробили в апрелі, маї. Вот. А сейчас тут те люди, которые там отказывались, да, думали, решались. На вакцинацію вдома можуть розраховувати люди, які в групі ризику, а також ті, які з певних причин не можуть дістатись центрів вакцинації. Лише лікарі 4-го центру первинної медико-санітарної допомоги із квітня зробили 125 щеплень на дому. Олександр Тущенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Дистанційна меддопомога. Чи давати свій номер телефону пацієнту, лікар вирішує сам. За наказом МОЗ медики консультують на особистому прийомі. Водночас лікар може робити це онлайн за власним бажанням, телефоном у робочий час. Водночас слід враховувати, що в цей час лікарі не можуть відповідати на дзвінки чи повідомлення. Проте пацієнт має знати контакти, за якими він може звернутися в разі необхідності. Це, наприклад, може бути номер телефону реєстратури амбулаторії. Четвертий рівень небезпеки. Центр контролю та профілактики захворювань США вніс Україну до переліку країн дуже високого ризику зараження ковід. У ньому зараз 12 держав, зокрема Австрія, Греція, Мальдіви, Швейцарія, Таїланд, Великобританія. Відтак, з 8 листопада до штатів пускатимуть тільки щеплених туристів з негативним ПЛР-тестом. Він не знадобиться лише дітям до 2 років. Також тест можуть не робити люди, які мають підтвердження про одужання від корони. Відповідний указ підписав президент США. В країні визнають такі вакцини, як Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Sinopharm і CoronaVac. З моменту отримання останньої дози до в'їзду в США має пройти щонайменше 2 тижні. Вимоги щодо вакцинації не стосуються осіб до 18 років.
33 тисячі. Стільки угод про купівлю-продаж земельних ділянок уклали в Україні за останні 4 місяці. Загалом, за інформацією Міністерства агрополітики, українці продали понад 80 тисяч гектарів сільгоспугідь. Найбільше договорів оформили в Кіровоградській, Харківській та Полтавській областях. Дніпропетровщина на 4-му місці. Нагадаємо, ринок землі відкрився в Україні 1 липня і дозволив українцям вільно розпоряджатися своїми земельними наділами. Проте, кажуть в Асоціації фермерів Дніпропетровщини, місцеві землевласники не поспішають продавати свої ділянки. Ніхто відрами землю не продає, вагонами не відправляємо. Значить, 100 днів пройшло, якби спокійно. Люди ще вижидають, тому що ринок тільки запустився. І думаю, що ціна підвищиться із часом на цю землю. Зараз ціна там варіює від 1000 до 1500 доларів за гектар. Спілкуючись з пайщиками, я не бачу дуже бажаючих і продавати. Всі розуміють, що земля – це останнє, що в них залишилося. І у всіх, там, скажімо так, недалекий приклад тих же акціонерів на заводі, які повіддавали свої акції за копійки, а потім залишилися ні з чим. Тому земля, особливо люди похилого віка, вони планують передавати землю дітям, нащадкам і так далі. Працюють 24/7. На Дніпропетровщині продовжується будівництво траси національного значення Дніпро-Решетилівка. Майже 60 кілометрів, 2 мости, 6 розв'язок та унікальна естакада. Зараз дорожники монтують опори на переправі через Уріль. На фініші роботи на мосту через канал Дніпро-Донбас. Масштабне будівництво бачила і наша Вікторія Вахрушина. Масштабний будівельний майданчик та арматурний цех – усе це за мостом через канал Дніпро-Донбас. Тут дорожники прокладають фінішну ділянку нової магістралі протяжністю 29 кілометрів. Держбюджету вона обійшлась у понад 10 мільярдів гривень. В одному місці тільки облаштовують основу, в іншому вже прокладають асфальт. Змінюємо транспортну інфраструктуру області, втілюємо амбітні проекти. Ця траса Н-31 Дніпро-Решетилівка. Саме Дніпропетровщина пройде 60 кілометрів цього автошляху. Це найкоротший шлях буде саме від Дніпра до столиці, і термін, час у дорозі скоротиться майже вдвічі. У розпалі роботи і на естакаді через Уріль. Складну залізобетонну конструкцію монтують унікальним способом – насувним. Допомагатиме в цьому 40-тонний козловий кран. Це залізобетонна конструкція, вона буде будуватися шляхом насунення, тобто весь на стапель буде збиратися металоконструкція довжиною 60 метрів, і потім вона буде гідравлічними домкратами насуватися на нові опори. Унікальність споруди полягає в тому, що це буде монолітна нерозрізна конструкція, яка буде на місці бетонуватися і насуватися в проєктне положення. Встановлюватись буде на 11 опорах. Суцільна конструкція довжиною 588,6 метри. Поруч роботи з укріплення мосту через канал Дніпро-Донбас. Поки погодні умови дозволяють, водний екскаватор розчищає дно річки для укладання укріплення. А водолази на глибині 4,5 метра укладають плити, аби не розмивало течією опори. Екскаватор подає плиту з 4 плит і бочка біла пластикова на тому берегу, да, опускає екскаватор, ми його дотягуємо до місця, хоча б орієнтовно, де вона повинна знаходитися, опускаємо. Таких секцій штук 10, 12, 15. І потім заходить водолаз, бере парашут, надуває, підіймає і рівняє. А для чого? Для укріплення. На трасі монтують естакаду на дорозі у напрямку від села Єгоріно до Цибульківки. Шляхопровід завдовжки понад 80 метрів. Дорога національного значення, тут буде іти транспорт у 4 смуги. І дорога місцевого значення. Тому тут потрібен шляхопровід, щоб убезпечити водіїв на іншій дорогі, як з іншою. Завершення робіт на Решетилівській трасі чекають з нетерпінням всі водії. Для мене будівництво цієї траси дуже важливо, так як я їжджу в напрямку Києва в середньому 2 рази в тиждень. Тому, як би,
то, что она строится, это для меня очень хорошо, потому что меньше времени в пути, соответственно, меньше устаю. И, соответственно, это безопасность. Ну, а так, если трасса будет, то, конечно, будет хорошо. Намного легче буде їздити. Загалом на Решетилівській трасі зведуть понад 80 штучних споруд. Окрім мостів та розв'язок із шляхопроводами, облаштовують тунелі для проїзду сільгосптехніки і перегону худоби. Вікторія Вахрушина, Роман Вашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Будівництво басейну у Слобожанському на фініші – це ще один спортивний об'єкт, який з'явиться на інфраструктурній мапі області. Підрядники працюють над фасадом та вже завершують оздоблювальні роботи всередині будівлі. Подробиці далі в сюжеті. Два басейни та спортивні зали, роздягальні, душові, тренерські, кімнати відпочинку. Новий басейн з нуля у Слобожанському стане доповненням спорткомплексу та повністю повторюватиме його за дизайном. Юний мешканець Слобожанського Владислав Мельник з нетерпінням чекає на відкриття. Тут спортсмени займаються і, от, допустимо, після тренування піти в басейн, там поплавати, просто віддихнути, це, звісно, потрібна річ. На першому поверсі спорткомплексу – фітнес-кафе. На другому – дорослий 25-метровий та дитячий 10-метровий басейни. На третьому – місця для глядачів, розповів підрядник Володимир Кононов. У кожному басейні окрема температура для дітей – 31 градус, для дорослих – 29-30. На сьогоднішній день виконуємо роботи по отделке, вже завершаючі отделки. Це плитка облицьовочна, це гідроізоляційні роботи, це благоустройство наружне. Это освещение наружное, это монтаж до очистки бассейнов. Перед тем, как мы плитку ложить, мы заливали воду, 9 дней ждали, пока мы смотрели на гидроизоляцию, чтобы нигде ничего не текло. Все, вона все видержала. Місцеві кажуть, раніше у Слобожанському басейну не було. Тож, аби поплавати, доводилося їздити до Дніпра, витрачаючи багато часу на дорогу. Звісно, потрібен басейн, тренажерний зал построїли, дуже всі довольні. Всі хочуть підтримувати форму, заботятися про своє здоров'я, тому чекаємо басейн. Басейн у Слобожанському одночасно зможе прийняти понад 160 відвідувачів. Один із акцентів ми робимо на спортивних інфраструктурних об'єктів. Так, по всій області розпочаті реконструкції спортивних майданчиків, занедбаних стадіонів, шкільних спортивних майданчиків та інших об'єктів. Наразі на Дніпропетровщині зводять одночасно три басейни – у Кривому Розі, Нікополі та Слобожанському. Марія Требошенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Адмінпослуги просто вдома. У Дніпрі працює мобільний офіс, завдяки якому мешканці міста отримують потрібні їм послуги, не виходячи з дому. Наприклад, дніпряни можуть оформити довідку про склад сім'ї, зареєструвати нерухоме майно, право власності на землю, довідку про місце реєстрації, ті послуги, які надають у ЦНАП. У спеціаліста, який виїжджає до клієнтів, у собою все необхідне – ноутбук, портативний принтер, сканер та Wi-Fi-роутер. Щоб скористатися сервісом, треба на сайті ЦНАП у розділі «Заявка на виїзне обслуговування» самостійно заповнити заявку або за допомогою соцпрацівника. Дана послуга діє для осіб з інвалідністю, осіб громадян України, які досягли 80-річного віку, учасників бойових дій. Раніше я могла пользуватися транспортом, я сама справки брала. Зараз, так як знаходжусь у службі, я обратилась. Це дуже добре, я вважаю, тому що дуже трудно. Зараз дуже тяжело взяти цю справку, треба їхати лично. На Галловін у Дніпрі спалять відьом і влаштують спіритичний сеанс. Все відбудеться у палаці Потьомкіна під час екскурсії квесту. Тема інтерактивної прогулянки – замкова культура Європи. Актори палацу студентів ДНУ зіграють таких історичних постатей, як Дракула, Дракон, Сімейка Адамс та покажуть сцени інквізиції та навіть історію кохання Івана Мазепи. Потрапити на квест зможуть тільки власники зелених ковід-сертифікатів. Кожна кімната нашого палацу перетворюється на якийсь замок Європи. Замок Англії, Великобританії, Франції, Румунії. І в кожному замку живе якась істота, якась історія чи легенда. Першу легенду, яку ми вирішили в цьому році обіграти, це зазвичай легенда про Дракулу. І ми вирішили, що замок Румунії – це буде така перша локація, яка буде дуже масштабною, дуже цікавою, навіть з застосуванням певних таких істот, магічних істот.
Це остання інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media та на наших сторінках у соцмережах. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. Бажаємо вам приємного та затишного вечора.